Вітаю, це «Укрлайф» з Людмилою Немирєю. Наші ефіри тривають, і ми дуже раді, що з нами сьогодні на зв'язку відомий лікар-генетик Валерій Зукін. Я хочу нагадати, що він є главою клініки репродуктивної медицини «Надія», яка, до речі, і є ініціатором і підтримує цей проект. А проект називається «Школа генетики для усіх і кожного». Пане Валерію, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Доброго дня, шановна пані Людмила. Ще раз вас дякую за можливість спілкуватися на таку тему, тому що зараз в ефірі війна, політика, так сказати, ну, ми не можемо жити відокремлено від цього, але коли ми розмовляємо про генетику, я ще раз повторюю, що ми розмовляємо про майбутнє. А якщо країна, в якої є інтерес до генетики, то Україна є майбутнє. Тому, скажімо так, хочеться, знаєте, таке позитиву внести. Це не просто розмова про генетику, а розмова про позитив. До речі, якщо відверто казати, пане Валерію, то ми зробили невеличку перерву і вже скучили за новою програмою. Так що давайте, яка сьогодні в нас нова тема. Вже така традиція, що ви кожною програмою говорите, якою буде тема. Щоб була інтрига, да? А як ж? Сьогодні я хочу поговорити про таку достатньо на сьогоднішній день тривіальну, коли сенсаційну тему, як неінвазивне пренатальне тестування, НІПТ. Тобто, якщо провести опитування зараз вагітних жінок, то мені здається, що відсотків 80-90 з них зразу скажуть, що таке НІПТ, хоча в ньому нічого не розуміють. Для того, щоб вони розуміли, як це робити, коли це робити, коли це не робити, кому, давайте про це поговоримо. І так, ще раз про НІПТ. Ну, перш за все, що таке НІПТ, неінвазивне пренатальне тестування. Неінвазивне пренатальне тестування – це можливість визначення ризику генетичних захворювань плоду по обстеженні крові матері. Тобто слово саме неінвазивне підрозуміває без, ну, втручання, так сказати, в порожнину тіла матері. Тобто ми беремо лише кров для цього. Для того, щоб розмовляти про неінвазивне, треба згадати, а що таке інвазивне, звідки воно з'явилося і взагалі як воно існувало. Значить, з чого все починалося? Ця процедура взяття околоплідної рідини для якогось обстеження, для якогось лікування, була вперше використана в Німеччині ще наприкінці 19 століття. І причому вона спочатку була використана для лікування такого стану, як полігідроамніон, це надлишок амніотичної рідини. Тобто бувають такі випадки при вагітності, коли дуже багато амніотичної рідини, описано до 12 літрів, скажімо. І оце от стани треба якось було лікувати. І ще наприкінці 19 століття німецькі лікарі Ламбл і Шварц перше взяли і отримали амніотичну рідину для лікування цього стану. А в 1897 році німецький лікар-прочовник отримав амніотичну рідину для обстеження. Ну, ці публікації зараз мають історичне значення, тому ця процедура розвивалася, періодично використовували, а десь 50-ті роки почали брати амніотичну рідину для визначення рівню білірубіну в амніотичній рідині. Це для визначення терміну родорозрішення при резус-ізоімунізації, при резус-конфліктах. Давайте ближче до генетики. В 60-му році вперше датські акушери-гінекологи Ріос і Фукс вперше визначили плід, стать плоду по аналізу амніотичної рідини. Вони там визначали просто так зване тільця Бара. Тобто був такий метод, який теж має лише історичне значення, тому не заміняємося. Але, як ми з вами згадували в нашій темі «Знайте свої хромосоми», в 56-му році визначили, що у людини 46 хромосом, і вже через 10 років, в 66-му році, Стіл і Брек взяли і навчилися робити хромосомний аналіз амніотичної рідини. Оце все були інвазивні методи. А на початку 80-х років там була група авторів, ну, найбільша, так сказати, заслуга таких італійців з Мілану, Брамбаті, Сімоні, які навчилися брати раніше, ніж виникає амніотична рідина, біопсію варсінкоріум, тому що амніотичну рідину можна взяти 16-17 тижнів і пізніше,
А ось біопсія Варсінкоріна можна проводити там з 10-11 тижнів. Вони це навчили зробити, і на цей момент це був такий, ну, революційний крок. Але все рівно це були інвазивні методи, які мали не дуже великий, але певний рівень своїх ускладнень. Були ситуації, коли їх було неможливо робити. Ну і окрім того, така була така психологічна, ну скажімо, бар'єр, психологічний бар'єр для жінок, що треба проводити інвазивне обстеження, тобто брати голкою, отримати амніотичну рідину. Тобто жінки до цього не звикли. Хоч, скажімо, відсоток вагітних жінок, які мають амніоцентез протягом повагітності, от зараз вже, він, скажімо, достатньо високий. Тобто в Ізраїлі це 20-25%. 20-25% від цих вагітних жінок проходять амніоцентези. США, Канада, Західна Європа 5-7, Японія, Китай 3-5. Ну, а в Україні, тобто ми не так далеко вже підійшли, 1-2%. Тобто ця процедура стає все більше рутинною, але все ж таки всі хочуть комфорту, всі хочуть безпеки, і тому потреба в цьому неінвазивному тесті, вона виникла. Ну, ще 80-ті роки почались обстеження для знаходження клітин крові плода в кровотокі матері. Зараз ці обстеження, я їх навіть згадувати не хочу, мають історичне значення. Але вони свою лепту внесли, і я вам навіть більше того скажу, що в 89-му році, захоплені цими обстеженнями по кровотоку матері, я знайшов одну методику, яку надрукував, опублікував якийсь угорець. І цей угорець хотів... Ну, там методику, як можна культивувати, отримати в звичайній культурі лімфоцитів, коли визначають хромосоми в кровотокі плода, визначити клітини крові плода. Тобто береться звичайна кров у жінки, робиться культура лімфоцитів, як звичайно, я цим займався дуже багато років. А потім за допомогою там певних, так сказати, умов культивування, так сказати, у тебе повинно бути більше клітин. Якщо ти там обстежиш 1000 клітин, це теж дуже важко, то ти знайдеш, якщо там хлопчик, Y-хромосому. Я це зробив дуже багато разів. У мене нічого не вийшло, а потім я зустрівся з одним вченим, нашим колишнім співвітчизником Юрієм Верлінським з Чикаго. Ми з ним, так сказати, поділилися, а він каже, я теж саме робив, але у нього було більше можливостей. Він навіть того угорця запросив до себе в Чикаго. Сказав, на тобі лабораторію, на тобі все, давай доводь. Він там, так сказати, пропрацював, так сказати, рік, нічого не довів, ніхто його вигнав. Так що ми з Юрієм Берлінським зупинилися, лише він, так сказати, більше втратив, я свій час, так сказати, реагент, а він втратився. Тобто ці методики не працювали, але все ж таки, так сказати, скажімо, розуміли, що клітини плода є в кровотоку матері. Ну і якщо підсумувати, які фактори сприяли розвитку інвазивної пренатальної діагностики, це безперечно, тому що це не так, що от вона сама по собі виникла. Це розвиток цитогенетики, обстеження хромосом, розвиток ультразвукового обладнання, ну і окремо, так сказати, того, так сказати, розвиток молекулярних генетичних методів, які дозволяли проводити більше і більше обстежень в амніотичній рідині. І такий переломний момент називається 97-й рік, коли китайський вчений Деніс Ло, він тоді, до речі, працював в Кембриджі, а потім повернувся в Гонконг, опублікував безперечні дані про знаходження в кровотокі матері так званої фітальної ДНК, тобто ДНК плоду у плазмі крові, безклітинної. Оці обстеження вони поклали новому підходу – шукати не клітини, а шукати ДНК. І цей метод розвивався, було дуже багато публікацій, ми їх опускаємо. Але такий переломний момент – це визнання Американським коледжем акушерів і гінекологів. От це, знаєте, як таке зелене світло для всіх. Оця а вони є авторитетними, да? Вони дуже авторитетними. Вони авторитетними, тому що, так сказати, скажімо, коли вони публікують, після цього зразу ж починається, так сказати, європейці. От дуже багато таких нових обстежень – це публікація Американського коледжу акушерів і гінекологів. І в 2012 році, нарешті, американський коледж акушерів і гінекологів, він підтвердив, що це не експериментальний метод, а він може бути клінічним.
Значить, і це відкрило зелене світло, і після цього почали працювати неінвазивний пренатальний тест НІПТ у всіх країнах світу, і дійшло це до нас. Скажімо, ми теж почали робити. Але спочатку ми відправляли за кордон, і перша наша лабораторія була Life Codex в Німеччині. Який принцип цього методу? Тобто, ну, з одного боку, це достатньо складно, з іншого боку, як це по-простому пояснити. Тобто, в кровоток матері потрапляє безклітинне ДНК плоду і плаценти. Це дуже важливо, що і ДНК, і плоду, і плаценти. І воно там знаходиться в таких фрагментах. І от сучасні методи, тобто без відкриття геному людини, вони дозволяють провести аналіз ДНК, секвенування, тобто розподілити на якісь фрагменти ще менше ДНК матері, ДНК плоду, співставити його і зробити висновок, чи є надлишкові якісь хромосоми, так сказати, у плоду, чи немає. Тобто, ну, такий достатньо метод, причому там є якби два етапи. Перше – це секвенування, тобто, ну, чисто молекулярно-генетичний, тобто апарат розподіляє, потім апарат щитує ці нуклеотіди, а потім набирається такий агромадний файл, величезний, і цей файл повинен бути співставлений з біоінформаційною базою. Тому працювати без доступу до біоінформаційної бази неможливо. Ну, от, скажімо, принцип цього методу, і він, скажімо, виявився достатньо, так сказати, чутливим, і почав використовувати. Я бачу по ваших очах, що у вас є запитання. Так, я тільки хотіла уточнити, що це за база, яку ви згадали. Бо ну, це база, в якій знаходяться, так сказати, дані з багатьох досліджень, які збиралися, і співставляються з тими даними, що в тебе є, тобто порівняльна база. Тому для того, щоб проводити цей аналіз, а клініка Надії його робить в Україні, нам треба мати, так сказати, безперервне джерело інтернету і електропостачання. Ви знаєте, що цим це проблеми. Але, незважаючи на це, ми зробили тройну лінію інтернету і потрійно, так сказати, енергозабезпечення і блок GPS, і ще два генератори. Тому що це аналіз йде достатньо довго, якщо він перерветься, то аналізу не буде. А можна розкажіть, як це достатньо довго? Як це виглядає? Процес? Це виглядає за допомогою. Ти, наприклад, зробив аналіз, отримав, так сказати, на свій прибор, на свій комп'ютер оці дані, а потім ці дані надсилаєш, так сказати, на біоінформаційну базу, яка порівнює, і вона видає тобі результат. От вона цього... єдина в світі, я правильно розумію? Чи як це працює? Вона не єдина в світі, там є декілька, але, скажімо, оті виробники, які нам постачають реагенти, тобто ці реагенти без доступу до бази, вони, так сказати, скажімо, не, ну, не мають сенсу. Тобто ти отримуєш цей файл, і що ти з цим файлом будеш робити? Тобто цей файл треба співставити цією біоінформаційною базою, так грубо кажучи. Тому дуже важливо. Що виявилося? Що до цього у нас там був діагноз до народження. Ризик, перш за все, трисомії хромосомних захворювань. Ну, перш за все, найчастіше це хвороба Дауна, трисомія 21. Його можна було виявляти по скринінгу першого триместру. Як це робиться? Робиться ультразвукове дослідження, потім робиться там певні біохімічні аналізи, ПАП і бета-ХГЧ. Потім всі ці дані, так сказати, вганяються, так сказати, просто в програму. Це можна онлайн зробити. І розраховується ризик. Якщо ризик там більше якогось порогового, так сказати, ти там робиш або амніоцентез, або зараз зробили, так сказати, ну, як НІПТ, це як другий скринінговий метод. Тобто перший скринінг – це ультразвук, такий підхід виявився. А якщо там він більше якогось порогового, ну такий порог більше тисячі, то робити, скажімо, так сказати, неінвазивний. Але чутливість неінвазивного пренатального тесту набагато більша, ніж цього ультразвукового. Тобто, взагалі, при будь-якому скринінговому методі існують хибно-позитивні результати. Що означає хибно-позитивні? Що ми сказали, що там щось є за підозрою, а там нічого немає. Да? Ну, чим їх більше, тим, так сказати, цей метод більше дискредитується. Але найбільший жах для любого обстеження – це хибно-негативні. Ми кажемо, що там все нормально, а там насправді щось є. Оці от хибно-негативні, вони дискредитують. А тому... може, от є якась статистика, коли хибно-позитивні, хибно-негативні? Так, є. Наприклад, скажімо так, що при дослідженні ультразвуковому хибно-позитивних 5,
а при НІПТІ хібно позитивних один. Ага, один до п'яти. Да, це... один до п'яти. Ну, залежить від програми, від того, які реагенти, 5-10, а тут один. Ну і хібно-негативні при оцьому методі у ультразвуковому осмаленні 15%, тобто кажемо все. А при НІПТІ хібно-негативних 0,005, 0,005 відсотка. Тобто він дуже точний, тому хібно-негативні – це жах. Ну і, скажімо, в такому випадку зараз оці от методи, так сказати, як правило, у всьому світі комбінують. Який сучасний алгоритм скринінгу вагітних? Як НІП співставляється? Ну, ми будемо казати, що є підхід, що НІП для усіх. Ну, це може дозволити у всьому світі лише дві країни. Бельгія, Голландія, і я не знаю точно, тому що інформації немає, але в мене таке враження, що з 1 січня 2025 року до них приєднується Сінгапур. Ну, це заможні країни, які можуть собі дозволити проводити неінвазивне пренатальне тестування для усіх. А чому тільки от заможні країни? Тому що вартість, скажімо, одного обстеження, ну вона, я там буду про вартість казати, але вона не може бути менше якоїсь суми. От, наприклад, у Франції проводиться воно по іншому принципу, якщо ризик більше, ніж 1 на 1000. Тобто одне обстеження, це держава призначила, ну, їхній НСЗУ французький, 390 євро. Так. 390 євро. Тому сучасний алгоритм виглядає таким чином, якщо не робити для усіх. Якщо ризик після ультразвукового і маркеру менше 1 на 1000, то, будь ласка, так сказати, у нас ризику хромосомних аномалій немає. Підкреслюю, хромосомних аномалій, тому що пацієнти хочуть сказати, а у мене все нормально, ну і ще купа хвороб, ми виключаємо лише хромосомні аномалії. Друге, 1 на 100, 1 на 1000, це так званий проміжний ризик. Таких пацієнтів, як правило, десь 10-15%. У таких, от, у яких менше тисячі, десь 85%, а там 10-15%. Там ризик, там рекомендовано проведення другого етапу скринінгу, неінвазивного пренатального тестування. Тому тут, по великому рахунку, не треба бути ні лікарем, ні великим фахівцем. Ризик 1 на 150, наприклад, треба здавати НІП. І лікар, так сказати, лише може це підтвердити. Один на 150. А взагалі, наскільки часто це трапляється? Ну, щоб от ризик між 1 на 100, 1 на 1000, це десь 10-15%. 10-15%. 85, ну... І третій ризик 1 на 100 і більше. Ну, в цьому випадку, так сказати, кажуть, що треба зразу робити амніоцентез. Ну, все рівно, якщо дозволяє термін вагітності, роблять НІПТ попередньо. Що треба знати при НІПТ? От коли пацієнти приходять, от пацієнту хочеться, знаєте, мрія по панацею, тобто ліки від цих хвороб, вона, так сказати, існує ще з античних часів. Отак от існує і панацея в лабораторній діагностиці. Все нормально, тобто немає такого, щоб, так сказати, можна було знайти панацею. Зробив один аналіз, тобі сказали, що в тебе дитина буде грати на скрипці, так сказати, малювати, так сказати, скажімо, так сказати, картини і вишивати хрестиком. Я утрирую, так сказати, все. НІП – це скринінговий, а не діагностичний метод дослідження. Тобто він попідає на запитання, чи треба робити наступне, так сказати, дослідження, чи ні. А наступне залишається лише амніоцентез, просто його менше буде. 5% і 1%. Проведення НІП відрізняє скринінгу першого триместру ультразвукового, тому що там є ще... Не звільняє, тому що в деяких країнах відміняють, але я вважаю, що там є ще інформація, яка взагалі потрібна не генетику, а акушеро-гінекологу. Позитивний НІП потребує діагностичного дослідження під час вагітності. Тобто в чому справа? Що коли ми кажемо, що НІП позитивний, у нас немає 100% впевненості, у нас є впевненість 99%. Але 1%, що ми візьмемо, переробимо вагітність, так сказати, здорової дитини. Тому треба підтвердження золотим стандартом біопсії Ларсінгорія або амніоцентез. Це рідко буває. Я за своє життя таке бачив 2-3 рази. Ну, бачив. НІП значно зменшує необхідність проведення інвазивних процедур під час вагітності. Це безсумнівно. Ну і це позитив, скажімо, в цілому.
Ну і іноді виникає так, що при відхиленнях в розвитку плода у другому триместрі іноді проходить необхідність проведення діагностичного міоцентезу. Ну як це в житті виглядає? Зробили НІП там 10-12 тижнів, все нормально. Потім, так сказать, робляться на УЗД, ультразвукове дослідження 17-18 тижнів. Там виявляються якісь вади розвитку. Да? І лікарям для того, щоб точно поставити діагноз, прогноз, необхідно діагностичний міоцентез робити. Пацієнт каже, як же, я робив НІП. Ну НІП же не на всі хвороби. Тобто там були ті хвороби, які ми, так сказать, могли. Це дуже важливо. Ну, з приводу хибно-негативного, хибно-позитивного ми казали і все. Ну, завжди виникає запитання, а якщо це такий точний метод, то чому виникає хибно-позитивно? Чому кажете, що треба амніоцентез, а там все нормально? Ну, перша причина – це плацентарний мозаїцизм. Тобто, пам'ятаєте? Що це таке? Да, давайте що таке? Тобто ДНК потрапляє від плоду і від плаценти. Ну, плацента, так сказати, це орган, так сказати, провізорний, так сказати, тимчасовий, який забезпечує зв'язок кровотоку матері і плоду. І там є свої клітини. І там можуть клітини відрізнятися по хромосомам від клітин плода. Це не так рідко буває, ну десь 10-15% таке буває. Це ніяк не впливає на плід, але коли ми отримуємо ДНК, там же не написано, це ДНК плоду, а це ДНК плаценти. Там суміш ДНК. Тому це плацентарний мозаїцизм. Ну, іноді цей плацентарний мозаїцизм підказує акушерам певні якісь, ну скажімо, напрямки під час вагітності. Наприклад, дуже гарно відомо, що плацентарна трисомія 16-ї хромосоми пов'язана з передчасним пологами і затримкою росту плода. От я ніколи не забуду, от перший раз я зіткнувся, коли у нас жінка прийшла, в неї було трисомія 16. Це як книжки написано. Да? Значить, перевірила амніоцентез, все нормально. Нормальна дитина. Але вона народила в 32 тижні хлопчика масою 700 грамів. Ого. І тобто, що, він вижив? Він вижив? Він вижив, він нормальний, вона до мене в гості проходила. Ну, він маленький трохи, так сказати, вже, ну, абсолютно нормальний і все. Тобто, у цьому випадку дуже важливо визначити такі ситуації, там, 16-14, щоб бути, так сказати, налаштованим на передчасні пологи, щоб нам розуміти, що цю дитину треба чіпати, тому що іноді, знаєте, існує такий старий отіп, отам хромосоми ненормальні, треба переривати. Ну, така акушерська агресія. Я проти цього. Тому що життя безцінно, і цей хлопчик, я його бачив, йому 3 роки зараз, да? Абсолютно нормальний. Ну, трохи він такий мальчик, пальчик маленький, ну, в межах норми. А він буде нас доганяти? Чи не так, доганяти чи буде, так сказати, все. Ну, народився він 700 грамів. Ну, розумовий розвиток абсолютно нормальний. Друга ситуація така сумна, що іноді буває, це перший ознак онкологічного захворювання матері. Це дуже рідко буває. Я за все своє життя бачив один раз таке, а в такому великому описі німецькому, там вони проаналізували 40 тисяч оцих от неінвазивних пренатальних тестувань, такі було 5 чи 6 випадків. Тобто зробили, щось знайшли, зробили амніоцентез, все нормально. Ну, все ж таки, так сказати, треба зробити там аналізи крові, обстеження, щоб виключити онкологічні захворювання. Іноді це буває. Значить, іноді бувають взагалі екзотичні такі причини. Завмерлий плід при його неплоді і при багатоплідній вагітності. Як це відбувається? Була двійня. Один плод був хромосомно аномальний, ніхто про це не знав. Завмер, вони частіше завмирають. А жінка прийшла здавати кров, і лабораторія, вона може про це нікому не сказати. Ми щось знаходимо. Ну, справа в тому, що ДНК оцього завмерного плода зберігається в крові матері 3-4 тижні. Тобто, такі випадки теж були. Ну, цей же плод все одно залишається. Він же нікуди. Ні, ну він завмирає, він поступово, так сказати, скажімо так, зникає, але ДНК його нікуди не зникає, і 3-4 тижні ми можемо фіксувати. Ну, крім того, так сказати, недотримання технології забору та транспортування зразку. Тому що тут треба дуже дотримуватись чітких правил. Я ніколи не забуду, ми десь з 2014 року почали працювати з американською компанією. І відправляли туди до того, як тут почали робити. Так чого ми почали? Спочатку я і наш ще лікар-генетик, ми здавали
зачет на претестове, післятестове консультування, а після того вони, так сказать, там зробили такий таймінг, от коли ти відправляєш зразок, ти ставиш ну, час, коли він. І час до того, щоб він потрапив в лабораторію, ну, от моменту, повинен бути не більше 120 годин. З урахуванням різниці в часі. А ця лабораторія була в Каліфорнії. Я ніколи не забуду, коли, так сказати, скажімо, нам сказали, насилайте ще зразок. Я взяв, рахував, і там було не 120, а 121 година. Люміні все. 121 година, інструкція, тобто такі от стандарти, тому що дуже бояться, так сказати, скажімо, цих от хибно негативних результатів. Ну, це пояснення різних варіантів мозаїцизму, звідки вибуває. Тобто, ну, ми пояснили. Значить, деякі відверті факти про НІПТ. Тобто, ну, це треба обов'язково знати і все. Тобто, десь 2-3 до 5% випадків треба повторювати дослідження, частіше в зв'язку зі зменшенням фітальної фракції ДНК. Трохи простіше, так. Тобто, в крові матері є її ДНК, і ДНК матері. От коли ти починаєш визначати, оце от коли ти виділив ДНК, ти починаєш обстежувати. Його потрібно там бути в кінцевій фракції десь там 8-10%. А якщо 4-5, то ти не проведеш аналіз. Чому я до цього, так сказати, так ставлюся? Тому що, ну, це ж не ми видаємо аналіз, а в кінцевій, я ж розповідав, комп'ютер, да? І от комп'ютер після всього, як ти провів, пише тобі, так сказати, скажімо, так сказати, низька фракція ДНК, тобто коли він їх співставив. Я чому про це кажу? Тому що зараз НІП дуже комерціалізувався, і коли я взяв, почитав дуже багато звітів, то у нас, в принципі, в надії відсоток приблизно такий, 3-4%, коли ми, так сказати, кажемо повторити зразок. Да? Я запитував в наших мережевих лабораторіях, не взагалі такого не буває. Ну, не знаю як. Тому що, так сказати, скільки я наукових публікацій бачив, всюди є повтор, і про це якось не розповідають. І другий момент ще є, що навіть коли ти повторив другий раз, в тебе теж може комп'ютер видавати, так сказати, неможливо отримати результат. Оця група дуже небезпечна. В якому плані? По незрозумілих причинах, у випадку хромосомної аномалії плода, отримання результату, так сказати, ускладнено. Вперше мені про це розповідав ще в 18-му році бельгієць. Вони отримали зразу великий досвід, тому що 17-го року у них вели в Бельгії, що всі здають. І от одна лабораторія за рік провела там 25-30 тисяч обстежень. Ви уявляєте собі, який досвід. І він сказав, що у них була група оцих, от у кого два не отримали, і приблизно, скажімо, десь відсотків 20-30 з них там були якісь порушення хромосом. Тобто, як це в житті відбувається? Приходить якась жінка, якій ніхто нічого не розповідав, робить один аналіз. Не виходить, робить другий аналіз. Не виходить. І кажуть, ну, треба зробити амніоцентез, тому що, так сказати, це ж таки діагноз, це рідко не буває. А ви такий, який мазаний, так сказати, скажімо, ви просто, так сказати, не вмієте аналізи робити, повертайте мені гроші, так сказати, і все, я нічого не хочу. Я ж сюди прийшла, щоб не робити амніоцентез. Ну, тут треба бути дуже наполегливим, і ми, відверто кажучи, написали дуже таке письмову згоду перед проведенням, що пацієнт цим ознайомлений. Вони кажуть, що вони її не читають. Ну, не читають, це їх справа. А розписуються, так сказати. Це дуже важливо, тому що ми ж все ж таки несемо відповідальність. І таких випадків, на щастя, бувають рідко, але вони бувають. Тобто 95-97% ми видаємо результат з першого разу. І так у всьому світі. А давайте ще раз, чому таке може траплятися, що не можна отримати результат? Давайте ще раз до цього повернемося. Низька фітальна фракція. Так, ну це, так. Да. А окрім того, і, скажімо так, сказати, якась невелика різниця між материнською, так сказати, та фітальною ДНК. Ну, знаєте, от коли мені задають такі запитання, то я, знаєте, таку відповідь завжди готую. Сучасна наука відповіді на це запитання не має. Можемо лише передбачати. Але факт є факт, що, так сказати, от ми проводимо аналіз, так сказати, і, не зважаючи на те, не отримуємо результат.
Ну от я, наприклад, взяв от статтю, переклав її, одна із останніх, американська. Вони 35 146 тисяч вагітних обстежили. 4,8 вони без невдач у них було з першої спроби. Вибачте, скільки невдач? 35 тисяч? 4,8%. Ага, 4,8. Ну, приблизно до 5%. Аномальний цитогенетичний результат 4,7 аноплоїдін у 19,4 вагітності із невдалим скринінгом. Тобто там, де не отримали результати, 20% мали, так сказати, якісь порушення хромосом. Ми не можемо на це не звертати увагу. Ну так, да, 20 – це багато, так. Да. 20 – це багато. Ну, ні, ну ви розумієте, скажімо так, з цих от 35 146, у них там 2%, до 2% це виходить десь 700, із них 20 – це 140. Ну, все одно, так. Да. Все одно. А знаєте, скажімо так, коли це стосується, так сказати, 35 тисяч, це статистика. Коли це однієї окремої людини, це її доля. Так, да, саме так. Я про що говорив, що багато. Які можливі преаналітичні порушення? Неправильно визначили терміну вагітності. Ну, треба, щоб більше 10 тижнів. Забір в невідповідні пробірки. І порушені терміни флогітності. От пам'ятаєте про цю американку, я сказав, що 120 годин я прийму, а 121 не прийму. Це дуже важливо. Ну, коли пацієнти приходять, так сказати, здавати НІП, так сказати, їм, знаєте, для жінок що головне? Щоб було чого вибирати. Тобто, да? Що маєте на увазі? А я маю на увазі, так сказати, якщо, так сказати, ти пропонуєш от спеціально, якщо пропонуєш якесь одне обстеження, то воно не йде. От жінка потрібна, так сказати, розібратися, зробити вибір. Незважаючи на те, в лабораторії, в медицині, так сказати, в клініці. От повісьте одне дуже гарну сукню, так сказати, нічого не буде. Треба, щоб було висіли 10, щоб було чого вибирати. Ну, добре, ну, 3 хоча б. Ну, 3 хоча б. Ну, от по великому рахунку, всі варіанти НІПТУ, вони складаються з таких опцій. Тобто, ну, от я там подивився в лабораторії. 13, 18, 21 хромосома. Чому 13, 18, 21? Тому що 13, 18, 21 – це ті хромосомні захворювання, які сумісні з продовженням. X і Y, я навіть знайшов в одній лабораторії, Y без X-а. Отакий от економ-варіант. Потім 4 мікроділеції. Ну от ми, наприклад, робимо всі 24 хромосоми. Ну от пам'ятаєте про цього мальчика з пальчика? Так, да, звичайно. От мальчика з пальчика можна знайти лише, так сказати, коли робиш 24 хромосоми. Тепер давайте розберемося, так сказати, скажімо, ці от варіанти, тому що, ну, там можна зайти на сайт там любої компанії, такий НІП, який хочеш. Ви розумієте, що лікарі кажуть по великому, так сказати, рахунку. Ну, я, наприклад, вважаю, що в золотий стандарт ці 24 хромосоми, причому це не я лише вважаю. Це є вже American College, ну, як американський коледж акушерів гінекологів. Чому? Тому що оце обстеження на мікроділеції, яке почало, їм захоплювалося, да? Вони достатньо, так сказати, спірні. Тобто давайте ну, зрозуміємо. От ми показуємо там 24 всі хромосоми. Да? От якщо ми определяємо, так сказати, там 13, 18, 21 X, от ми визначаємо з усіх от лише ці хромосоми. А що таке мікроділеція? Мікроділеція – це, скажімо, втрата участка одного, так сказати, кінцевого в якійсь хромосомі. Тобто ми можемо визначити обмежену кількість, а їх визначають мікроділеції лише 4-5. А їх що існує? Причому тут, знаєте, існує хібно-позитивні, хібно-негативні. Що значить хібно-позитивні? Тому що коли зробили на скринінгу, у нас достатньо, знаєте, от як виникає, пацієнтка приходить, я хочу зробити НІП. А який вам? XY, 13, 18, мікро. Мені по повному фаршу. Вона не розуміє, що там. Зробили їй по повному фаршу. Ну, у когось знаходять, сказати, там ділеці. От у нас не так давно, у мене була жінка, ділеція 1П36. Тобто в районі короткого плеча 36-ї хромосоми втрата участку по цьому. Ну, вона бере інтернет, набирає 1П36, там розумова від старі, шум, крик, так сказати, скандали. Це ж треба переривати. Але це треба підтвердити. Робимо амніоцентез.
робимо, так сказати, стеження цілеспрямовано цей район. А там все нормально. Тобто це хибно-позитивні результати. От таких от хибно-позитивних результатів під Медведівці, коли взяли, порахували, набрало 70%. Ого, ого. Тобто, тому американське коледж акушерів і гінекологів, у нас не дуже велика статистика, він написав, що не треба цього робити, тому що ми викликаємо лише занепокоєння жінок і все. Тобто, якщо там щось є, то ми на УЗІ 17 тижнів виявимо і зробимо амніоцентез спеціально, так сказати, на це обстеження. Але з іншого боку, якщо ми цим всім будемо робити, у нас такий великий рівень хибно-позитивних результатів, то ми, так сказати, повинні робити амніоцентези даремно. Ну і ви розумієте, що коли жінка приходить, що у вас виявлений високий ризик там делеції короткого плеча 4-ї хромосоми. Всі ж зараз в інтернеті і друг, і ворог. Вона там, ну так, то жах відразу виникає. Так, синдром Вольфа-Гіршона, важка розумова відсталість, ой, страшне. А потім, так сказати, там нічого не підтверджено. Ну, генетику хоча б виявлено. Тому, скажімо, я навіть, скажімо, звернувся, знаєте, от мене дуже зараз допомагає штучний інтелект. Я не дуже великий фахівець, але всім рекомендую. От що куже штучний інтелект? Чи варто робити НІП на мікроділеці? Неінвазивний пренатальний може бути корисним, але доцільність залежить від кількох факторів. Там переваги, недоліки, частота помилкових результатів, можливі хібно-позитивні результати. Тест може бути дорогим, необхідність підтвердження. Ну, от, скажімо так. Тобто співпали ваші думки і штучного інтелекту? Ну, а вони ж беруть вони з інтернету, тобто дуже багато. Вони як підсумовують те, що є. Значить, ну, тому я вважаю, що, так сказати, найбільш оптимальним це обстеження на 24 хромосоми, так сказати, і все. А мікроділяційні синдроми це з точки зору, ну, в мене такий вираз, так сказати, скажімо так, за мою правоту не любить, обман трудового народу. З точки зору комерції, це да, нормально, там заплатили ще там якісь гроші і все. А з точки зору таких життєвих, тобто корисні, знову найбільше навіть шкоди. Тепер от про вартість НІПТу, так сказати, скажемо. Значить, ну от, опять же, штучний інтелект запитав, він каже, що в Америці 802 тисячі, ну Америка зрозуміло, Канада 500 тисяч, Великобританія 300-500-900 фунтів, Європа і так далі, Франція от 390, то у них нижній порог, це те, що держава покриває. Ну, у випадках, коли ризик більше 1 на 1000. Найдешевший він в Індії, але дешевше $300 немає. Тобто, я для чого це кажу? Тому що, от скажіть, будь ласка, у вас ніколи не засмучує, коли ви, наприклад, знаєте, що iPhone коштує там, я знаю там, ну скільки там він коштує, 45-60 тисяч гривень, а вам кажуть, то сказати, iPhone за 15 тисяч гривень. Ні, ну я не буду такий айфон купляти, якщо так. Да. От, а от НІПТ купляють. Тому що, так сказати, найдешевші в Індії коштує, так сказати, скажімо, так сказати, $300, да? А в Україні, так сказати, є НІПТ 7500, це менше $200. Ну, за рахунок чого... А чому? За рахунок чого можна зробити? Використання неякісних реагентів. Економія на реагентах. Там є 120, так сказати, способів, як зекономити реагенти. Використання неякісного обладнання, амортизацію. Ну і, скажімо, більше я не бачу, так сказати, все, механізмів. Тобто, я правильно зрозуміла, коли ви говорите, що коли от піде якась жінка це робити, вона повинна подивитися на вартість в тому числі, і що є якась мінімальна вартість. Ну, у нас, розумієте, що ціну айфона розуміють, да? Ну, наприклад, які, от, можливо, я так не етично, але, наприклад, якими прилічні жінки духами користуються, парфумами? Ну, це буде тайна. Це буде тайна. Ну, наприклад, є там, так сказати, парфюм там фірми там якоїсь, я знаю, так сказати, там, Клінік, наприклад, я так перше знаю. І ви знаєте, що воно у Франції коштує, наприклад, там €300. Є такі, да? Є. А от ви приходите в магазин, і він тут наші гроші коштує €50. Ви візьмете? Ні, ну, розумієш, що ні, звичайно. Да. Тобто підробка. Ну, от в мене інших пояснень немає.
Наясні, немає. Тому що, так сказати, з приводу цін, так сказати, щоб то дешева рибка, погана юшка. Ну, все ж таки працює, так сказати, можливо, я не правий, можливо, так сказати, є якісь комерційні секрети, так сказати, все, як це робити. Але це важливий аналіз, і якщо б я не стикався з хібно-негативним результатом в іншій лабораторії один раз, я б нічого не казав. Але цей аналіз роблять один раз на житті. Один раз під час вагітності. Ну, краще зекономити, так сказати, на айфоні. А тоді, пане Валерію, давайте, знаєте, що зробимо? Наприкінці нашої розмови зробимо таку пам'ятку, ну, віртуальну, да, ви скажете, от що ви вважаєте потрібно знати жінці, яка йде робити цей тест. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, таку коротку від вас. Звичайно, ну, вона може бути різною, там, да? Але от саме від вас, як ви вважаєте, про що треба пам'ятати? Я вважаю, що цей тест треба робити після скринингу першого триместру, коли ризик більше 1 на 1000. Друге, розумієте, що це другий етап скринінгу. І цей тест відповідає на запитання, чи треба робити, так сказати, амніоцентез, чи не треба робити амніоцентез. Що цей тест виявляє лише хромосомні захворювання і не більше того. Він не відміняє, наприклад, обстеження на муковісцидоз і на всі інші речі. Ну і найголовніше, що всім бажаю, щоб на всіх етапах всі ці тести були негативні. А коли вони негативні, і ти про це знаєш, то настрій інший. Ну так є. Це що, ми вже закінчуємо розмову про цей тест? Ну, єдине, знаєте, є такий етичний момент. Тобто, колись, я ж все життя цим займаюся, і колись мені сказали, от ви, наприклад, не даєте народитися на світ дітям з хворобою Дауна, вони теж мають право на життя. Я в цьому випадку кажу, що задача медицини – поставити діагноз і пояснити, що таке. А питання пролонгації вагітності – це питання, які вирішує сім'я. Тобто, якщо сім'я вирішує, що їй не важливо буде здорова дитина чи ні, вона на цей тест не йде. Вона може пойти на тест, піти, отримати результат. Такі випадки дуже рідко бувають. Зробити амніоцентез, а потім сказати, ми будемо пролонгувати вагітність. Це теж варіант. Тобто, давайте розподілимо задачу медицини і якби, вибір кожного. Тобто кожен вибирає собі з етичних норм, тому що я згоден, що діти з хворобою Дауна теж мають право на життя, але це вирішує не ми, не лікарі. Це вирішують батьки. Пане Валерію, дуже дякую, що сьогодні ми про цю тему поговорили, але якщо дозволите, я хотіла взяти одне запитання від наших глядачів. Вони періодично підкидають нам ці запитання, да, якщо дозволите. От давайте от про що, яке запитання. Розкажіть, будь ласка, про хворобу Клайнфельтера, якщо можна. Да, давайте. Да, це хвороба Клайнфельтера. Значить, хвороба Клайнфельтера була описана десь на початку 60-х років. І хвороба Клайнфельтера заключається в тому, і причина, наявність додаткової X-хромосоми. Тобто каріотип цього чоловіка 47XXY. Чим відрізняються ці чоловіки? Ну, по-перше, вони трохи вищої статури. В них є така схильність, не обов'язково, тому що є завжди варіабельність, до жіночоподібної, так сказати, скажімо, форми тіла. Хоча я бачив, так сказати, і пацієнтів з хворобою Клайнфельтера, вполне атлетичних чоловічих. Значить, у них там є гінекомастія, тобто збільшення молочних залоз десь 5-10%. Але найголовнішим ознакою цього хвороби являється, так сказати, азооспермія, відсутність сперматозоїдів в спермі. Тобто в них безпліддя, хоча останні роки, скажімо, навчилися отримувати у них сперматозоїди, і навіть були випадки отримання здорових дітей з біоптазу яєчка. Такі роботи були проведені. До речі, ми так робили. У нас було таких спроб десь, 10, і народилася одна дитина. Тобто це дуже складно, але є. Так що така от хвороба Клайнфельтера. До речі, цю хворобу Клайнфельтера можна запідозрити на нібті. Такі випадки вже були.
І після цього вам амніоцентезом підтвердити. Я категоричний противник, так сказати, навіть, так сказати, згадування про перерування вагітності в такому випадку. І в мене є таких пару хлопчиків, яким я кажу, мені просто цікаво, щоб вони до мене приходили, одному 3 роки, другому 2 роки. Ну, хлопчики, як хлопчики. Ну, а поки вони виростуть, так сказати, можливо, ще щось придумає наука, щоб в них були, так сказати, свої власні діти. Пане Валерію, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. І, звичайно, ми вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. Пане Валерію, дуже дякую. Дякую вам. До нових зустрічей. До нових зустрічей. Це була школа генетики для усіх і кожного. І, звичайно, ми чекаємо на ваші запитання, коментарі. Будемо дуже раді і будемо їх збирати і адресувати пану Валерію. Залишайтесь з нами.